Російські пропагандисти в Києві, знімальна група армійського каналу «Звізда», котрий донині під санкціями, прилетіла попрацювати в українську столицю. Кажуть, запросив їх особисто президент Зеленський. Весь шлях в Україну вони відзняли на камеру і показали в російському ефірі. Їх не зупинили ні прикордонники, ні Служба безпеки. Чому, дізнавалася Влада Прізова. Вот мы в центре Киева. Я на Майдане. Правда, пока непонятно, всем ли журналистам открыли путь, надолго ли. Це кадри з репортажу російського телеканалу «Звізда». За словами журналістки, знімальна група прилетіла до Києва перевірити, чи їх пропустять. Адже президент Зеленський на прес-конференцію у Парижі запросив російських медійників до України. Ви приїдьте, я вам особисто покажу. Тільки щоб реально, не так, як ваші є там товариш Соловйов, весело говорить у Москві, що відбувається. А я завжди кажу, ви приїдьте, що у нас відбувається, подивіться. Походіть ніжками, ручками, очками. Телерадіокомпанія Збройних сил Російської Федерації «Звізда» з 2017 по 2020 рік у списку санкцій України. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко каже, росіян пропустили, бо ті не сказали, що вони журналісти. Заборони на в'їзд для цих громадян не було. Прикордонники під час перетину іноземцями українського кордону перевіряють їхню можливе незаконне відвідування тимчасово окупованих територій, що законодавством передбачає відмову в'їзді в Україну, а також заборону в'їзду на територію нашої держави мінімум на 3 роки. Таких обставин встановлено не було. Речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська повідомила, що за цими громадянами Російської Федерації зараз спостерігають. Зараз ми спостерігаємо, якщо вони будуть вчиняти протиправні дії, то ми, звичайно, будемо вживати адекватних правових заходів. Членів знімальної групи телеканалу Міноборони Росії «Звізда» вніс до своєї бази Центр дослідження ознак злочинів проти національної безпеки України «Миротворець». Влада Прізова, Дарина Коломієць та Юлія Стріжалко. Новини на Суспільному.